А тепер дивіться, які в мене каклітки получились. Я зараз прийшла з перепелятника. Голодна-приголодна. Посилочки паковала. Поздно вже, скільки времени? Наверное, часов вже 10. Ой, яка сочна і вкусна. Вкуснятина. Ну, я десь на кілограм фарша кинула 3 куриних яйця і десь 3 столові ложки от сухої крупи овсянки. Все, це воно у нас перемішалось, постояло ночку. Я потім взяла, так зліпила такі прям просто кругленькі котлетки, бачите? Закипіла вода гаряча, я їх бросила в гарячу воду і проварила. Такий навіть ще жилочок виступив. Це не тільки мій Костя може їсти, навіть і я. Ребята, беріть за ідею. Мені смачного, а вам спасибо за внимание. І спасибо, що заказуєте у нас перепелине інкубаційне яйцо. Пока!